Повалені дерева та заблоковані дороги – такими є наслідки буревію, який вирував цими вихідними. Так волинські рятувальники три рази виїздили для усунення наслідків негоди. У селі Кульчин Ковальського району рятувальники розрізали дерево, яке могло впасти на житловий будинок. А у селі Крупа Луцького району розкрижували повалені на проїжджу частину дороги повалені дерева. 15 січня повалене дерево довелося прибирати із проїжджої частини в селі Оконськ Маневицького району, де ДСНСники застерігають волинян у випадку сильних поривів вітру бути максимально обачними. У випадку сильного вітру, поривів вітру, варто уважно спостерігати за конструкціями рекламних площин, тобто не стояти поряд біля них. Можливі випадки, коли вітер зриває з житлових будинків або інших споруд металеві листи з покрівель, тому тут слід також бути десь повіддаль від таких будинків, особливо при майданчиках, будівельних майданчиках, слід оминати такі ділянки. Не варто відпускати дітей на прогулянки без нагляду дорослих взагалом, а у вітряну погоду взагалі утриматись від таких прогулянок. Своєю чергою синоптики дають свої прогнози погоди на найближчі дні. Волинь знаходиться під впливом циклону, центр якого знаходиться над Скандинавією. І атмосферні фронти одним за одним перетинають територію нашої області. Кажуть, характер погоди істотно не зміниться. Одначе попереджають про штормове попередження. Таким чином, на завтра очікуємо хмарну погоду з проясненнями, вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах утримається ожеледиця. І передано штормове попередження, обґрунтував всі наші синоптичні карти. І ми склали на 18 число протягом доби, очікуємо по області та Луцьку пориви північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. На свято Водохреща синоптики прогнозують, що буде без опадів і зі слабким морозом – від 0 до мінус 5 у день.